Вашингтоні про Україну говорили канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Вони дійшли згоди, що конфлікт на Донбасі має бути врегульований мирним шляхом. Водночас Трамп висловив свою повну підтримку НАТО. Президент Сполучених Штатів і канцлер Німеччини також заявили про необхідність збільшення країнами-членами Альянсу витрат на оборону. Меркель також сказала, що і Німеччина, і США докладатимуть спільних зусиль, щоб реалізувати вимоги Мінського процесу.